Шановні освітяни, шановні подруги, друзів ще немає, але зареєструвалися. Я Пахомова Ірина Миколаївна, і я думала, яке слово підібрати, хто ж я. Я думаю, я мрійниця. І мені дуже хочеться, щоб у нашій країні було все найкраще. І, по-перше, де ми можемо щось зробити, вітаю, то це освіта. І я прагну всією душею зробити таке ком'юніті, таке товариство, де ми могли б ділитися нашими здобутками, нашими перемогами, нашим досвідом. Тож виникла ідея створення проєкту «Проактивний вчитель». Для того, щоб надати можливість поділитися власним досвідом вчителям природничникам. Ну, з першого, для того, щоб ми потім могли підсумувати, як рухатися у STEM-орієнтованому підході в освіті. І познайомити з власними методами, практиками, які були впроваджені за останні роки. Ми знаємо, що змінилося все. Змінилися ми, змінилися учні. І якщо є таке середовище, де ми можемо взяти якусь частинку цього досвіду і безпосередньо використовувати у власній практиці, і для цього не потрібно шаленого часу витрачати, то мені здається, це було б дуже і дуже круто. Ось сьогодні я дуже рада познайомити вас із першим нашим спікером. Це Кисла Ірина Іванівна. Доброго дня. Так, вчитель фізики та астрономії Херсонського наукового ліцею Херсонської обласної ради, вчитель вищої категорії, методист. І останнім часом Ірина Іванівна вивчає і впроваджує інтерактивні методи в навчанні. Так, будь ласка, заходить. Дивиться, як працює формувальне оцінювання, які вона дає результати в освіті. А також розробляє інтерактивні листи, плакати, квести, викторини, тренажери для своїх учнів. І ось цим досвідом вона залюбки надає нам можливість почути і ділиться з нами. Тож, будь ласка, вам слово, Ірина Іванівна, дуже-дуже рада вас бачити. Дякую, вітаю всіх і спробую поділитися своїм досвідом. Зараз я спробую перейти на весь екран. Бачите? Так, ми бачимо екран. Ви бачите, зробимо геніально, все презентацію бачите, да? Так, зробимо геніально, бачимо. Ну, я хочу познайомитися з новою платформою, ну, як вона нова, відносно нова. В 17-му році тільки вона вперше була презентована. Зараз вона дуже добре розвивається і має багато цікавих таких цікавинок, скажімо так. Це єдина платформа для створення інтерактивного контенту. Дивіться, що можна створити? Презентацію, інфографіку, різні ігри, інтерактивне зображення, відеопрезентації, ну і все інше. Давайте спробуємо подивитися, що ж це таке. Коли ми входимо з вами на цю платформу, ну, перше, треба підписатися. Тобто, будь ласка, це завжди все можна зробити. Крім того, ми можемо вибрати і перевести на свою мову, тому що вона є тільки англійською, французькою та іспанською. Для того, щоб краще розуміти, що ми маємо, з чим працювати. Ну, по-перше, коли ми війшли, тобто зареєструвалися, вам треба вибрати ось тут безкоштовно. Тобто преміум убрати і залишити безкоштовно. І таким чином ви будете бачити всі, скажімо, шаблони для виготовлення той чи іншої, ну, скажімо, роботи. Ну, бачимо, що це презентації, це можуть бути різні звіти, це можуть різні файли, ділова пропозиція і так далі. Так вони і об'єднані. Тобто ось окремо презентації. Так?
І далі можу побачити інфографіку, наприклад. Можу створювати, знову ж таки, я повторюю, що це вільна, тобто я не, скажімо, без зірочки вибираємо завжди для себе, щоб не було преміум, а була просто вільному доступ, тобто те, що можна ми саме вільно користуватися. І дуже-дуже-дуже багато, дуже різних, вертикальних, горизонтальних і так далі. І діаграми також можемо користуватися, різними діаграмами створювати. І, звісно ж, ігри. Так, в іграх, знову ж таки, вибираємо, так само вибираємо преміум, вибираємо безкоштовно. І ось шаблони у нас різних ігр. Так, починаючи от вікторин і закінчуючи, скажімо, квестами. Далі у нас є інтерактивне зображення, тобто малюнки, інтерактивні малюнки, які, знову ж таки, можемо вибирати безкоштовні. Так? Далі у нас є відеопрезентація, яку можна використовувати, знову ж таки, вибираємо безкоштовно. Так? Їх достатньо, дуже велика кількість для того, щоб можна було вибрати ту, яку нам, яка нам підходить. Ну і, звісно, можу складати різні навчальні матеріали, і там, коли ми дивимося більше, там буде у нас і вітальні листівки, і бейджі можна зробити, і можна зробити, скажімо, грамоти і так далі, і так далі. Тобто тут дуже багато чого можна робити. Я хочу вам продемонструвати конкретно роботи. Роботи, які я створила самостійно, які мені подобаються. Ну, скажімо, мені. Я їх використовую в своїй роботі. Я підібрала різнопланові роботи і об'єднала їм одним, скажімо, презентації. Тобто немає це значення того, що в тому звичному слові презентації, а те, що я презентую, те, що я показую. Я зараз показую вам різні типи. Ну, наприклад, інтерактивний плакат, який можна використовувати в своїй роботі, я використовую, так? І на початку навчального року, і у мене на сайті є такий плакат. Вмикаємо, і навіщо ж ми вивчаємо з вами фізику. І тут, звісно, можна подивитися, що, навіщо, і більш розширено подивитися, чому я рекомендую все ж таки вивчати фізику. З дітьми ми це обговорювали і приймали рішення, дійсно ли нам потрібна фізика, чи це зайвий предмет у школі. Ну і, звісно, на початку навчального року діти отримують, ну, такий, тож таки, це інтерактивний плакат, в якому я підбираю, наприклад, я на початку вже вітаю, можна повторити, це за 7 клас, за 8, за 9, за 10, але я роблю інакше. Я ще приєдную ось так, ну, сам підручник в електронному вигляді, і далі по кожній темі я підібрала завдання із Learning Apps. Це завдання колег, які їх зробили. Є мої власні завдання. Тобто я об'єдную те, що є змога зробити. І в кінці, звісно, підсумковий тест. Який вони, це Google форму, яку вони записують, і далі вони отримують оцінку вже як підсумкову оцінку за повторення матеріалу. Далі. На що звертаю увагу? Наприклад, тут можна створювати стрічки часу. На початку, знову ж, я це беру те, що у нас на початку в цьому використовувалося. Це там у класі. Ми основні етапи розвитку фізики. У нас є така підручнику, скажімо, часова стрічка. І можна, використовуючи, показувати про Демокріта подати, подати про Євкліда, відео і так далі. Роки їх, скажімо, праці і, звісно, якусь додаткову інформацію, яку можна, звісно, подавати. І про всіх, скажімо, вчених я підібрала ось такі короткі відео, які діти можуть подивитися, тому що це в вільному доступі для дітей. Обов'язково є і в Google класі, і на моєму сайті. Так, я буду закривати зразу ж зайві. Інтерактивний плакат, наприклад, на оптиці. Коли ми вивчали оптику, да, ми можемо з вами зробити дуже багато інтерактивних плакатів. Підносимо, скажімо, бачимо, що це таке, і можемо говорити конкретно і подивитися відео. Це дуже короткий, такий маленький відеоплакат. Ну і саму презентацію, яку я використовую на уроці, наприклад, коли вивчаємо закони небесної механіки, так, ми говоримо про закон всесвітнього тяжіння,
переходимо до закону всесвітнього тяжіння, і вивчаємо цей закон, і о Ньютоні говоримо, і приєднуємо такі гарячі точки, в яких можна подивитися якусь інформацію, і є анімації, і, звісно, є перехід на YouTube, де можна подивитися відео, так? Ну, і самі основні формули, які, знову ж, повертаємося і вже переходимо до законів Кеплера, пояснюємо, які закони Кеплера є. Знову ж, і анімація, і самі закони, і про, скажімо, Кеплера, знову ж таки, відео на YouTube, які можна подивитись, всі три закони, ми можемо і побачити само означення, і побачити, скажімо, конкретно, це із презентації про це синхронізитет і так далі, і витягнутися і так далі. Тобто все, про це все розповідається на уроці. Тобто це є і презентація, і, скажімо, інтерактивний плакат. Можна і так його називати. Далі. Ну, і створювала я дуже-дуже-дуже, скажу, давно. Це плакат по доповненій реальності. Тобто я пройшла курс на УМІТИ і створила для себе так звану пам'ятку. І, звісно, зробила собі такі підспор'я, скажімо, патлет, на якому я приєдную, якщо я щось знаходжу, скажімо, цікавинки про додатки, звісно, всі, щось не завантажується, так? Тобто можна буде подивитися, ну, і для дітей, і дітям просила, щоб вони приєднували, і щоб це було не тільки моя знахідка, але і для дітей. І, звісно, переходи на ці всі конструктори доповненої реальності, ми використовували і один, і другий, і третій, так, оці робили діти роботи, і їм дуже це сподобалося, крім того, вони мають посилання на інші ресурси, які можуть використовувати, ну, для себе, для того, щоб використовувати на інших уроках. Крім доповненої реальності, тобто крім презентації, я використовую вікторини, пазли, броділки і так далі. Ну, наприклад, вікторини, тобто тестові завдання різні, так, які ми можемо саме використовувати. Ну, як завжди, це декілька правильних відповідей, можна перевірити, наприклад, я зараз натискаю, ось так, перевірити, ага, вірно. Добре, я зараз поставила оці переходи для того, щоб хто забажає, може подивитися для себе інші, які типи є, не виконуючи само завдання, а просто подивитися, які інші може проводити. Крім того, відповідність, приєднуємо, зараз знову ж таки беру так просто, не читаючи, час. Натискаємо просто на кнопочки, і у нас буде ось так. Звісно, коли ми зараз перевіримо, прошу, поспішай. І у нас буде невірно, так? Поміркую, ще тільки одне якесь вірно, яке вірно не вказано. І тому діти можуть ще спробувати ще і виконати завдання вже правильно. Це для власної перевірки. Крім того, ось так ні. Мені дуже подобається цей тип питань. Коли ми задаємо це питання, по-перше, діти, відповідаючи на питання, ну, наприклад, нам кажуть, що це, якщо правильно, так, я зараз просто так нажимаю ще раз. Так, а ось зараз спробую знову ж так. О, ні. І почали спочатку. І діти починають з самого початку знову ж таки ці всі питання проходити. Тобто, якщо десь один раз помилився, то приходить спочатку. І таким чином вони не просто падають так чи ні, але ще й повторюють, і ще запам'ятують, ну, даний тип, скажімо, ну, дану тему. Завжди це цікаво дітям. Крім того, якщо ми з вами вивчаємо і говоримо про постаті на уроках, то іноді наші діти не пам'ятають, хто є хто. І якщо зробити ось такий плакат, то, звісно, можна, наприклад, ну, Майкл Фарадей, ну, вибираємо, де тут Майкл Фарадей, ну, хтось бере і нажимає, натискає таким чином. О, ні, да? Ну, шукаємо Майкл Фарадей, ну, наприклад, ось так. І воно виходить, наприклад, Тесла, да? Де там у нас Тесла, Нікола Тесла, правильно. А Луїджі Гальвані, ну, давайте так натиснемо, правильно, да? Томас Едісон, ну, ось так натиснемо, ні. І, знову ж таки, плакат починається спочатку. І дітям треба, знову ж, почати, ну,
ну, хто вгадує, а хто ж все ж таки запам'ятовує спостереженість дітей, більш така буде детальніше, уважніше діти будуть, коли будуть виконувати такі плакати, виконувати такі роботи. Знову ж таки, можна використовувати перевірку, знову ж створюючи пазли. Це є в самої програмі, треба нічого зайвого шукати. І коли люди, діти правильно відповідають, так, то відкривається картинка, і ми можемо бачити, що буде скрито під цією картинкою. Ну і останню роботу, яку я створила, це броділка. Мені дуже вона сподобалася, і якщо забажаємо, сьогодні зробимо разом цю ігру, тобто почнемо робити цю ігру. Діти починають старт, от у нас є гравці, натискаємо якийсь там кубик випадає, дивимося, скільки там вийде, 4, тобто перший гравець іде у нас на цифру 4. І спробуємо відповісти на це питання. Якщо відповіли правильно або неправильно, не можу перевірити. До того переходимо і електрони, молодець, возвращаємося попередньо. Якщо діти відповіли правильно, тобто це питання згоріло, можемо взяти лампочку і закрити. Так, це вже буде питання згорівше. І тобто другий, третій гравець вже не зможе виконати це. Але тут дивіться, тут є повертання, що ми повертаємося назад. Тобто цей гравець переходить сюди. Але це питання не згоріло, він відповів на це питання. Про правила, скажімо, гри писано в інструкції, тобто треба обов'язково записати інструкцію. І перший гравець може натиснути цифру 1 і поставити плюс 3. Тобто кожна правильна відповідь оцінюється 3 бали. Яку кількість балів, скільки, це ви вже домовляєтеся самостійно. Тобто ви придумуєте свої правила гри для виконання роботи. І таким чином діти проходять тему електризації та запам'ятовування перед контрольною роботою, повторюють. Можу показати, що, наприклад, ця задача, вона дуже, скажімо, не легка. І для того, щоб її розв'язати, треба взяти олівець і розв'язати його в зошиті. Так, далі перевірити себе, так чи ти не так розв'язав, побачити правильний розв'язок задачі. Знову ж таки, якщо ти правильно розв'язав, то ти це завдання скрилося. Якщо ні, можна накладати штрафні бали, можна, ну, придумувати якісь інші виходи для розв'язку цієї задачі. Я вважаю, що це дуже добре. При подготовці, коли діти разом працюють, вони один одного перевіряють і спілкуються, з'ясовуючи, правильно чи неправильно вони розв'язують дану ту чи іншу задачу. Ну і третій такий великий, скажімо, обсяг – це квести. Квести я починала робити із квест-комнати. Якщо хтось знає, є на російському сегменті Learnings. Там, де вони пропонують свої кімнати, там треба було максимум 3-4, ну, дуже в рідкому випадку, це 5 питань безкоштовних. Ну, 5 питань, це дуже, для мене це замало, і дітям дуже короткі такі тести, квести. Тому я спробувала зробити це сама в цій програмі, і діти можуть розв'язувати ці завдання. Бачите, це 4-та відповідь, так? Далі от ще можна якісь там шукати питання, тут, а тут не те, комп'ютер вімкнутий, це в нас, скажімо, знову ж таки якась зашифрована під тумбочкою щось є, можемо передвинути, подивитися, що це таке. Так? Бачимо, що і тут є під кадушкою щось, якесь питання, але ось ключ, і треба війти. Але у нас тут не все. Дивіться, будь ласка, у нас є ще ось. Треба вести код. А який же код вести? Ну і звісно, якщо ви... Ой, я перейшла. Зараз. Були уважними, то побачили, що ось є 8.23. 08.23. Тобто треба вести, скажімо, ось сюди натисну і навели 08.23. Якщо правильно ввели, то ми... Ой, неправильно. Зараз перепрошую. 08.23. І ми отримуємо звуковий сигнал і бачимо, це ще у нас з вами питання. І ось тут ми далі можемо розв'язувати далі завдання. Так само, скажімо так само, я зараз вимикаю це,
У нас працює і друга кімната, вона вже велика кімната. І я ось перед Новим роком запропонувала дітям на останньому уроці розв'язати цю, тобто винайти цю відповідь на ці питання. І що ж я побачила? Я побачила, ну, розраховувала, що я буду працювати, скажімо, дуже-дуже довго, але діти дуже швидко, більшість, скажімо, зробила. Перші три, я так я дала завдання, сказала, умову. Перші три, хто розв'язує, ставлю 12 балів, наступний 5 ставлю 11 балів, 10, хто далі розв'язує, ставлю 10 балів, ну, а далі там уже як вийде. Так ось у мене буквально за 10 хвилин було вже три людини, які розв'язали дану, скажімо, даний квест. Дуже треба було багато пересувати, щоб знайти, де тут питання. Я їх спрятала, вони тут все рухаються, але можна було знаходити ці питання, так, і відповідати на, вони learning зроблені, треба було розв'язувати завдання і відповідати на ці питання. Так, зараз я його випну. Так. Ой, я вже. І таким чином задача розв'язувалась. Щоб ввести свій код, треба було знову ж таки визначити якісь певні цифри і так далі. І ось цей також квест був інший, скажімо, це теплові явища, і той. І я запропонувала дітям. Дехто зразу натиснув ось на цю кнопочку, так, і це треба було ввести код. А код ми то не знаємо, що нічого не розв'язували. Але тут з'явилася така бомбочка, що якщо ти не розв'яжеш, тут був час виставлений 10 хвилин, то ти, звісно, зривається. Тоді діти почали швиденько шукати відповіді, але вони не дуже прості відповіді, тобто вони не складалися в тому. Знову ж таки, бачу, треба було розв'язати, наприклад, квест. Так? Ще треба було знайти ще якесь питання. Тут, ну ж таки, у нас є багато чого треба пройти, наприклад, теорію перевірити, треба питання там твердому, да? Наприклад, ой, тут ні, далі давали здачі, і треба, може, переходити назад. Так? І знову ж ось так, проходячи дуже багато квестів, бачите, знову ж різні, так? Я зараз натискаю так, щоб було видно, чи вони різнопланові. Так? Діти проходили, виконували завдання. Ну, електричне поле, знову ж таки, це вже по шаблону, який є в Дженері, я його складала іменно так. Цей шаблон вже є, можна змінювати, ось, знову ж таки, інструкції, перший, другий, третій, четвертий етап, і можна отримати нагороду, але знову ж треба було ввести сюди, ну, скажімо, код. Зараз я спробую ввести код, якщо правильно. Ну, і в кінці ви ставите, що вони. Добре. Але найбільше мені подобається, крім оцих кімнат, мені подобаються власні ігри, які створюєш самостійно. Дітям вони також дуже подобаються. Це тема, скільки я розумію, з кінематики. Так, і треба було пройти по різним, скажімо, шаблям. Да? Тут є тут завдання, тобто затискаєшся, заходиш, отримуєш завдання, розв'язуєш його, це завдання. Так? І знову ж треба було зробити правильну відповідь і перейти на гору. Так? І далі шукати, зійшов в кімнату, і треба пошукати, де тут, що тут цих спрятано. Далі тут шукаєш, шукаєш, і куди далі йти, оце треба було знову ж таки шукати, як далі працювати. А ось треба було ввести вже потім код. Ну, наприклад, я зараз вложу так, код, правильно, да? Ось тут штормить, треба було знову ж кудись йти. Десь шукати, щось вишукувати, ось з'являється. Ось тут, дивіться, знаходиться знову ж якийсь код. Тобто я це пробувала кодувати, це все, щоб було дітям, ну, не так легко, так, розв'язувати задачі. Бо вони кожен раз, з кожним квестом, вони звикають, і у них дуже легко це виходить. Вони говорять, та, ще, що тут просто, так. І ось і коли вони вводять код, треба було ввести код, то як ви на циферки дивилися, да? Наприклад, так, так. Зараз я тут вводжу 3-4 сюди, 5 гору, 6 вниз. І ось так. Знову ж натискають і дивляться, що якщо правильно, гарна робота і так далі. Тобто я маю надію, що дітям це було цікаво, скажімо так. Зараз я повимикаю.
Ще одна робота, це знову ж таки для 8 класу були створені роботи, для 9, для 8. 10 класи, я їх також для них роботи роблю, для того, щоб їм було цікаво. І на дистанційки вони виконують, набирають певну кількість балів. Натискаємо, переходимо з вами до наступної сторінки. Тут треба почитати папірус. І виконувати певні завдання. Так? І оці завдання вони будуть різнопланові. І я зараз трошки переключу так, щоб пролистаю цю ігру, щоб ви бачили. Треба було виконувати завдання. Але в цій першій грі, які я складала, так? Ось ці треба пройти різні будуть такі, скажімо, станції. Ой, перепрошую, я пішла вже не так. Так? То ось коли вони проходять оці всі станції, допустимо, клац-клац. З'являється у нас з вами. І треба виконати завдання, яке він пропонує. Так? То в цьому випадку я зробила наступне. Ось тут у мене така була підказочка, щоб перевірити, наскільки ви можете це зробити. Якщо правильно зробилось, туди вводи 68. Ранів перевіряється і так далі. Діти оцю підказку не дуже побачили. Казали, що ось вони всі побачать і так далі. Але це була дистанційка, і діти могли самі себе перевірити. Щоб головне, щоб вони розв'язали завдання. Вони розв'язують в зошиті, роблять скріни, і мені надсилають в Google Class, щоб я бачила, як вони їх розв'язували. Відповідь ось вона, але як ти це робив? Тобто треба було далі оце працювати. Дивіться, будь ласка, ось кімната. Треба було розпоставити порядку, скажімо, 200 міліджоулів – це найменш. Я зараз просто ставлю так, щоб можна зробити кілоджоулів, все ж таки буде от сюди, може, а це от сюди. І якщо побачимо, що у нас нічого, значить, то тут є помилка, треба її виправити. І діти треба було, знову ж таки, не ось так, як на бистрячку, як кажуть, робити, а треба було взяти, зробити перевод, скажімо так. Ну, давайте ми зараз ось так. Це було 200, 0,2, 120. Це буде 0,15. Перевіряємо. Ось все правильно. Але ось тут також закодовано. Дивіться. Треба, щоб розкодувати оцю запис, треба уважно подивитися на оці єрогліфи. Ну, дітям дійсно це подобається. Вони вже роздивлялися і так далі. Далі ми теж входимо. І ось у цій роботі тепер треба перевірити, чи правильно ми це зробили. Ось вони так виставляють правильні цифри. Далі нам треба ось сюди поставити. Нічого не виходить. А ось сюди поставити, спробуємо. Ось тепер двері відчиняються. Ми входимо, щось шукаємо. Так, це у нас з вами. Ось треба встигнути щось зробити. Тобто ці завдання мають такі певні характеристики, ну, цікавинки, щоб діти могли це зробити. Вибираємо, знову ж таки, і ось ми победили. Зореліт – це на оптику вже, це 9 клас робив у мене, виконувалося завдання. Для 10 класу склала по законам всесвітнього тяжіння, по-перше, космічної швидкості, так само зореліт був. Тобто є шаблон, я вже по шаблону працюю. Ну, наприклад, ми вибираємо цю дівчинку, вона у нас буде працювати. І знову ж таки буде у нас завдання, яке у нас є. І далі діти ходять оці по цим станціям і переходять до останнього. Дивіться, треба ввести правильну відповідь. Є підказка. Так? Для того, щоб робити правильну відповідь, це три питання такого типу. Потім у нас, ну, переходимо до наступного, так, скажімо. У нас будуть інші питання. Треба вибрати з платного списку, як бачите, не ж таки мало. Далі треба буде ввести, ми скажемо, попрацювати правильну формулу, вибрати невірно, да? Шукати правильну, скажімо, відповідь. Тобто, що ми маємо на увазі, тут закодовані,
як бачите, дуже багато чого закодовано, тобто може це не так, і воно буде уходити. І номера ми бачимо, які діти отримають, і переходимо до наступного, скажімо, завдання, і знову ж треба визначити з одного завдання, визначити три відповіді, знайти відповідь. І знову ж виходимо до кінця і отримуємо відповідь. І скарбничка, це найбільше мені подобається в тому випадку, так, що ось тут ми з вами маємо таку гру, в якій закодована, тобто отримуєш ти першу відповідь, да, на перше питання ти отримуєш першу цифру, але це много кодовий, скажімо, гра, тобто кожен отримує свою цифровий код, і звісно, бачите, це тройка, але у кожного буде свій код, і тоді ви нельзя буде запитати у товариша, який же у тебе код, і вставити в кінцевий, так? Тобто ці циферки будуть у кожного свої, той, хто буде робити. Ну, я маю надію, що ви зрозуміли, що як я працюю з цими квестами. Вони мені дуже-дуже подобаються. Ну і, скажімо, наступне, я вам пропоную, якщо самим створити тест, квест, наприклад. Для цього треба перейти ось на, наприклад, такого типу. У нас є ще час? Так, звичайно, ми зараз 30 хвилин, дуже уважно вас слухали, як зачаровані, така величезна праця. Якщо є питання, будь ласочка, пишіть або вмикайте мікрофон і задавайте. Перед тим, я перейти до створення, скажімо, ігрового поля, я хочу сказати, що якщо ви, я дала посилання на цей, скажімо, на цю презентацію, на цей плакат, то це перехід до Падлета, який зробили мої діти, коли в нас було тиждень, скажімо, фізики, і ми бачили різні, скажімо, роботи різних дітей, правильно, у когось краще, у когось, але вони робили самостійно. Це оце основне, що вони не списали нікого, не взяли чужу якусь роботу, а вони робили самостійно. Було завдання створити, скажімо, презентації, або зробити вікторини, або зробити інтерактивні плакати на те, які вони вважають цієї теми. Теми я не давала. Тобто я сказала, що можна робити такі, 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 а вони вже самі вибрали собі ту чи іншу тему. Крім того, ви можете подивитися блог Generally, вийти в центр допомоги, подивитися питання. Є ось така робота, знову ж таки, французів, так? На французькій мові, знову ж я роблю отаким чином, копіюю і перекладаю на українську мову. І я бачу, що тут з'являються навчальні посібники, вебінари, тобто можна послухати з переводчиком. Можна сайт, на якому взяти від малюнки, там якісь анімації. Далі є розширення, з допомогою яких можна створювати різні, скажімо, роботи, ті ж самі опитування, зробити ці ж квести і так далі. І поради для кращої роботи. Коли ми переходимо, і ми побачимо наступне, що робити, скопіювати, як ставити звук, як, і так далі, так далі. Тобто це, ну, на мій погляд, дуже цікава така робота. Я її користувалась на початку дуже-дуже часто. Далі це руководство пользователя на русском язикі. Ви можете, знову ж таки, подивитися різні, скажімо, як створити аккаунт, як зробити віртуальні класи і так далі, так далі. Як зробити анімації, інтерактивність і так далі. Ну, ж також можу подивитися і працювати. Крім того, я дала посилання на свої роботи. Якщо хтось когось зацікавить, будь ласка, можете користуватися роботами. Користуватися дуже просто. Берете, копіюєте собі посилання і даєте ці посилання дітям і працюєте з ними або на уроці, або з дітьми разом. Якщо вам підійдуть ці, скажімо, роботи, вони відкриті, вони, ви можете ними користуватися. Далі, зразу скажу, що це посилання на італійців, тобто
іспанців, італійців, так? Це посилання на російську, скажімо, групу, а це посилання, по-моєму, на французів, якщо правильно пам'ятаю. Інстаграм, будь ласка, і Ютуб. В Ютубі це ролики на російській мові, тобто ви можете побачити, як це робити. Ну і давайте спробуємо створити власний, скажімо, почнемо створювати власне якусь роботу. Щоб ви побачили, що це дуже легко, не мається ніякого там складності немає. То, по-перше, я рекомендую працювати з шаблонами. Якщо вам щось не підходить в цих шаблонах, то зараз я покажу, як це робити. Зараз знайдемо цю гру. Чому я беру цю гру? Бо тут є кубік. Тобто мені треба нічого робити. Ось це поле. Я його, по-перше, повинна собі завантажити. Ось так завантажую. Так, натискаю на цю кнопочку. І я отримую цю, скажімо, цей шаблон у себе вже, скажімо, в своєму акаунті. Так? Тепер дивлюся, дивіться, будь ласка. Так, мені оцей кубік треба, а все інше мені не подобається. Інструкція мені треба. Так, а все інше я можу від цього іншого, ну, скажімо, сказати, до побачення. Ну, я не люблю змій, і мені дуже не подобається. Тому треба його розблокувати спочатку і потім натиснути на delete. Ну, ж таки, розблоковуємо і вдаляємо. Розблоковуємо, тобто, і можна вдаляти. В даному випадку можна все вибрати ось так і вдаляти. Ще раз розблокуємо і вдаляємо, розблоковуємо і вдаляємо. Дуже багато таких, бачите, цікавинок, які були, я просто їх вдаляю. Так? Значить, мені це залишається, ну, це ж текст мені дуже не потрібен. Інструкція, якщо бачите на той мові, який вам можна перевести на свою, треба перевести. Тобто печатання, як завжди, з клавіатури. Далі, отут можна знову ж таки написати, кидаємо кубик. Кидай. Кубик. І ось у нас вже буде таким чином, ось воно буде ближче тобі поставити. Ну, ж заблокувати, щоб воно не їздило. Так, отак ми його заблокуємо, воно не буде заважати. Це наші гравці. Тут можна їх зробити ось таким, можна залишити, можна зробити своїм. Далі, треба зробити таким чином, щоб вона була сторінка, у мене фон зробити сторінки. Для цього я переходжу ось фон. Дивіться, я не перевожу на українську мову, бо я вже звикла, а ви так само можете скопіювати і перевести на українську мову. Переходжу свою, скажімо, на свій комп'ютер, вибираю, допустим, це папка, розділка, і фон, ну давайте, який фон. Ну, пускай той же самий, як я вже вибирала. Так? І цей фон, ось він буде зразу, що тут у нас з вами на картинці. Далі переходжу в імідж, так? Знову ж переходжу сюди і вибираю саму броділку. Броділку треба вибирати без фона. Тому я спочатку знайшла в інтернеті броділку і потім зайшла в онлайн зробити картинку без фону, і я тепер маю цю картинку, яку я можу використовувати. Так, от завантажила сюди її. Тепер що мені треба зробити з цією картинкою? Ну, розтягнути її, по-перше, як мені треба. Можна її зробити товщу, тоншу, як ви тут захочете. Таку-то не так тягнути. Так, і ось тут, дивіться, да? Далі вже працювати. Ну, по-перше, де старт? Старт буде отут. Значить, ось у мене текст. Вибираю старт, пишу. Колір ви можете обирати свій, який ви заважаєте. Так? Я зараз ось так поставлю, але щоб воно було видно, вибираю ось червоним чи жовтим. Червоним чи жовтим. Ну, раз жовтим, то треба під нього щось підкласти, щоб воно можна було більш яскраво видно. Тому я переходжу ось ресурси. Вибираю ось таке коло, його роблю трішечки прозорішим, так, це дуже прозоре, зменшую, так, ставлю сюди і переводжу його на нижній слой, тобто ось так на низ. Старт у мене вже більш яскраво видно, можна його зробити трішечки плоскішим, ось так.
Далі, тут фініш, тому що довго не працювати, не робити. Я ось так заблокуйте, щоб не заважало вам це вже. Копіюю. Дивіться, як копіювати. Оце заблокували. Копіювати і копіювати. І ставлю сюди, і замість слова старт пишу фініш. Ну, для того, щоб зробити більше. Більше я можу зробити більше. Так, старт-фініш є. Написати назву своєї роботи, знову ж таки, в текст. Тітл вибираєте, так? Сюди вставляєте. Наприклад, я знову ж пишу електрика. Просто пишу електрика. Так, убираю це. Ну, краще буде інший колір. Тому я можу вибрати, ну, темно-синій, ось такий. Ну, дивіться, я ще не вибрала. Так. Темно-синій. Хай буде так. Зробити його менше, скажімо, можна, ось міняємо. Можна зробити його так, можна під наклоном, нахилом, скажімо, і працювати ось таким чином у вас воно буде. Вибираєте колір свій. Знову ж таки, щоб не заважало, блокуємо. Тоді у нас не буде нічого заважати. Ну, назва є, старт є, фігурки, які будуть ходити, кубік у нас є. Давайте подивимося, як воно є. Натискаємо на око. І ось у мене вже є перше. Да? Ось появилися мої кубики, я можу їх переставляти. Але дивіться, у мене ось вони ззаді, а це в мене вперше, тому що я робила, вставляла. Тому цю нашу ще раз блокуємо і поставимо на нижній слой, на низ. Знову ж заблокуємо. І тепер, коли ми з вами будемо робити ігру, дивитися, то оці наші гравці, вони будуть вже вгорі. Дивіться, всі будуть вже вгорі. Так, це ми зробили. Кубик працює? Працює. Інструкція є? Є. Дивіться, будь ласка, вона нам на англійській мові. Ну, ж таки, ми можемо її перевести на українську. Для цього натискаємо, переходимо, дивіться, будь ласка, в інтерактив. Ось бачимо, ось тут, вибираємо, ну і перекладаємо. Про це я скажу чуть трішечки пізніше. І так треба зробити тепер уже завдання. Для цього знову ж я переходжу в ресурс, беру ось кнопочку, її роблю меншою. Так, дивимося, ось вона дуже велика, можемо зробити меншою. Яскравішою, ну, наприклад, ось таку. Це для прикладу, щиро скажу. Там уже кожен сам собі буде робити. Далі треба номер поставити. Один. Ось так. Беремо цей номер, ставимо сюди, ось у нас є. Тепер я дивлюсь, ага, по центру, далі групую, група, так? Зроблю меншу трішечки все ж таки. І далі мені треба зробити дуже багато їх. Ну, тут 22 штуки, 23 штуки. Для того, щоб зробити їх багато, треба зробити що? Виділив, далі натискаєш на копі, а потім якби... Скільки? І рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, наприклад, копій я зробила зараз. Тепер у мене ці копії, ось вони всі мають циферку 1. Я їх переставляю ось так. Ще одна тут у мене є. А потім натискаю, ось, дивіться, будь ласка, плюс. Роблю його великою для того, щоб краще працювати. Натискаю, удаляю, ставлю двойку. Знову ж таки, виділяю, удаляю, ставлю тройку. Натискаю, удаляю, ставлю 4, далі 5 і 6. Ну, так можна зробити всі. Кольори можете змінювати, натискаєте повністю, ось на, тепер повністю на оцю, і змінюєте тепер уже колір. Ну, наприклад, жовтий. Ну, так, жовтий. Тут у мене хай буде, іменно все виділяємо, всю групу виділяємо. Не цифру, а групу, ось так, групу виділяємо і ставимо, наприклад, яку там, нехай буде зелена, яскрава зелена, ну і так далі. Тобто ви можете міняти всі кольори, які ви як захочете, так і вже міняєте колір. Ну, має трішечки яскравіше, згодом.
так чи не так, якось так. І далі можна робити. Тепер, як ввести запитання? Щоб тут було питання, треба якось його щоб зробити. Тому вибираємо ось це, групу нашу, далі переходимо ось на той пальчик інтерактивіти, натискаємо, і ось у нас є змога. Можна поставити посилання на відео, можна поставити посилання на щось іще. Далі, тут можна зробити перехід на якусь сторінку, наприклад, на другу, на третю, на десяту і так далі. Тут зробити, ставити великий текст, який ви забажаєте. А тут ставити одне-два слова. Так? Ну, наприклад, мені треба ставити текст, я натискаю. І знову ж, можу виставити маленьке, середнє і велике. Ну, я візьму медіум. Відкіля я візьму текст? Я зарані, скажімо, підготувала текст. Питання, давайте, я взяла його з ЗНО, так, де питання, ось питання, я його ось так копіюю, так, переходжу знову ж сюди і вставляю, просто вставляю. Ну, вставлюсь. І далі обов'язково натиснути кнопку «Сохранити». Так, тепер, давайте подивимося, що це відбувається. Беремо так, дивимося, знову ж таки, попередній перегляд. Натискаю на кнопочку, ось питання у мене є. Тобто ми бачимо питання, разом в класі відповідаємо, і якщо правильно, значить йдемо далі. Якщо ні, то далі. Ну, знову ж таки, кидається кубик, це був перший, наприклад, він кинув. Тепер кидаємо кубик, да, нас переходять на якесь там питання, дивимося, яке там він перейде, на четверте. Тобто це перейде на четверте питання. Давайте зараз перейдемо назад. І для четвертого питання, ось так, да, для нього знову ж таки зробимо посилання. Я вибираю наступне питання. Дивіться, я його скопіюю. Так, переходимо сюди. Спробую в коротку зробити. Я вставляю. І що бачу? У мене 219. Бачите тут знаки? Спробую зберегти. Збереглося. Тобто 219 ще можна пройде. Якщо буде ні, вам напишуть, що це дуже забагато. Давайте подивимося, як це відбувається. Да? І так, у нас перейшло на четверте, то коли ви не переходите, воно буде залишатися. І тепер зразу ж з'являється. Дивіться, будь ласка. Тут треба було натискати, щоб воно з'являлося, так? А тут тільки підвели і цю руку, і ви побачили, що у нас є. Але дивіться, тут знову ж, інтерактив і рука. Для того, щоб не совали, бо рука може ще давати змогу совувати. Для того, щоб воно совувалося, як я робила, так? Перетаскувати. То отут, дивіться, будь ласка, ось тут. Є ось рука вибрана. Тому ми могли пересовувати. Якщо руку ви не вибираєте, то пересунути ви дану, скажімо, фішку не зможете. Вона буде стояти на певному місці. Якщо є питання, як працювати, тобто це основні питання, тобто це як з ним робити. Да? Тобто ви можете вибирати текст, вибирати і вставляти картинку, ви можете брати ресурс якийсь, наприклад, цю лампочку поставити, вона у вас буде. Вона ж, знову ж таки, можна інтерактивити, якщо поставити ось закрити, поставити руку, яку можна пересувати. І ось якщо ви, наприклад, да, спробуєте зараз її пересунути, ви її не пересунете, вона не пересовується. Але якщо ви ось тут натиснете рука, так, ось вам сказано, що вона зроблена. Перепрошую зараз. Так, якщо вона ось тепер, ви можете її будете пересувати, куди вам заманеться. Таким чином ви можете рухати дану, скажімо, фішку. Крім того, ну, я вже показала тут дуже багато ресурсів. Дивіться, будь ласка, ви можете подивитися потім більш детальніше. Інтерактивні кнопки. Інтерактивні кнопки – це переходи, да? Наприклад, туди-сюди. Ви можете робити, якщо у вас є наступна стрінка, якщо її немає, то ніяких переходів немає. Так? Или ось таку фішку, як я вставляла, що куди переходити можна. На якесь посилання, на іншу сторінку, або давати якийсь текст. Тобто це є інтерактив. Він працює і в презентаціях, і в малюнках, і в квестах. Тобто де ви забажаєте, так ви можете вставляти. Ну і звісно, інші дуже багато маркерів. Далі. Це діаграми, які ви можете зразу вставляти собі, вони будуть працювати у вас на, скажімо, сторінці. Тобто заповнюєте діаграму, вона у вас буде працювати, готова. Да? Це, скажімо, вкладка, за допомогою якої можна ставити аудіо. Аудіо ось тут. Це безкоштовно, тобто ви щось наговорюєте і вставляєте сюди аудіотрек. Так?
вставляти спеціальний трек, який, скажімо, за посиланням ви не зможете, тому що це безкоштовна версія. Якщо це буде платно, тоді ви можете вставляти. Можете вставляти відео з Ютуба, можете вставляти посилання. Наприклад, Learners Apps, ми беремо з вами скрін, тобто беремо ці посилання це і вставляємо сюди. І тоді у нас воно з'являється зразу ж тут на, скажімо, в этом. Ну, давайте спробуємо Learnings. Візьмемо. Моя вещь, щоб вже було понятно, да? Мої вправи. Так, ну, наприклад, я беру, нехай буде це так. Я просто зараз беру так. Не особо думаю, щоб показати. Тобто я вибираю лінк, от этот, да? Або вибирати, можна брати цей, щоб будувати, да? Копіюєте його, і отут, ось тут, на цю кнопку, скажімо, ось на цю кнопку, да? Ось сюди. Ні, це я вже не так кажу. Наприклад, мені на наступну сторінку, да? Ось сюди я беру сторінку, ось таку кусту. Так? І ось сюди я вставляю, беру так. І ось сюди вставляю я це посилання. Так? І ось Learnings у мене з'являється таким чином. Я його можу зробити більшим, меншим. Так? І далі працювати. І тоді у мене може працювати от той перехід, який, про який я казала. Якщо ми тут ставимо з вами інтерактивну кнопочку ось таку, ось вона буде у мене ця кнопочка, ну, давайте нижче поставимо. Натиснули палець, go to page, куди? І вибираю цю сторінку. Ось сюди переходимо. І якщо ми тепер зараз подивимося, зберегти обов'язково. Якщо подивимося, перехід, ласка, в нас він є. З'явилися наші learnings, виконали завдання, повернулися назад і працюємо далі. Тобто ось такий елемент. Якщо є питання, прошу. Я можу говорити дуже багато, бо працюю вже 17-го року з ними. Більш детально працюю іменно в цьому році стала працювати. Я маю на увазі з більш з платним контентом. Я на початку 21-го року виграла, почала на півроку своїми роботами, потім в вересні ще на інші півроку, тобто у мене до лютого це платний контент, тобто я можу працювати з платним контентом, преміум на Дженері. Ну, а далі виграю ще. Тримати ще, скажімо так. Тут не дуже важко, якщо ви входите в групу, групи закриті, до речі, вони не є відкритими, тому я дала вам запрошення для цих груп. Так, російська група, так звана міжнародна група, бо працюють там наші українці є, так, є казахи, є Латвія, Естонія, Грузія, тут дуже багато є різних, скажімо, країн, і виграють всі. Тобто, якщо ваша робота є, ви приймаєте участь у роботі групи, і ви даєте контент, спілкуєтесь з людьми, то ви отримуєте як заохочення на півроку, ну, преміум пакет на півроку. І тоді далі працюєте. Ну, в мене все. Дякую вас за увагу. Я вас затримала вже дуже багато. Ні, дуже цікаво. І ось мені дуже хочеться прочитати, що пишуть у чаті. Юлія, пані Юлія пише: відчувається величезна майстерність та досвід роботи з програмою. Це те, що моє відчуття, коли я побачила ваш профіль. Такі шедеври. Я просто в захваті. Дуже вам дякую за можливість надихнутися новими ідеями. І пані Тетяна, дякую, цікаво. Знаю про цей ресурс давно, але не опанувала ще. Ви підштовхнули. І смайлик. Працювати легко. Легко. Бери і працюй, я кажу. Працювати легко. Якщо є питання, будь ласка, ще раз кажу. От у групі в Фейсбуці ми там працюємо. Зразу ж задаєте питання, всі вам відповідають. Ніхто не каже, що там хтось так чи інакше. Я роботи там публікую українською мовою, не російською, українською. Спочатку починала російською, а далі публікую на українській мові. І люди дивляться. Переклад в Google працює. Тобто ви можете дивитися і на любій мові. І тому тут дуже легко працювати, бо кожен з
спроможна вам допомогти, скажімо так. Так, чи є ще питання? Вмикайте мікрофончики, задавайте питаннячка, пишіть коментарі у чаті. Можна я тоді задам, якщо зараз нічого? Скажіть мені, будь ласка, ось час, який час ви витрачаєте, наприклад, для створення інтерактивного плакату, для створення бродилки і для створення квест-кімнати? Середнє значення питань, от ваше середнє, не саме, не мінімум, не максимум, ось такі часові рамки які? Якщо користуватись шаблоном, шаблон у вас є, да? І у вас є в Word набраний документ, тобто ці питання, ну, самостійна робота якась, контрольна робота, тестова якась робота, то це, ну, максимум так, 2 години, це так уже, якщо там наводити шик, блеск, красота, як кажу я, так? А якщо ж підбирати малюнки, там, колір, там, щось таке, більше у мене виходить часу на оздоблення. Угу. Так? А не на те, бо в мене питання є, вони готові питання. Чому? Я беру те, що в мене є, експрес-тестування до ЗНО, я користуюся на цим. І частіше є у мене набір тестів, яких я працювала вже скільки років, і тому я використовую. Не проводжу самостійну роботу, скажімо, на листочках і класі, да? А ось про самостійну роботу в вигляді тесту, квесту або щось іншого такого плану. Тому якщо не займатися оздобленням, так, а брати шаблон і по шаблону працювати, то працюєте дуже легко. Дивіться, будь ласка, зараз я показала, як зробити бродівку дуже легко, без всяких там яків. Тобто ви можете його, ну, питання, якщо у вас є, ви швиденько набрали і все, і користуєтесь своїми роботами. В мене питання. Учні працюють на своїх телефонах, так? Я розумію. Да. Кожен виконує своє завдання. Да. Чи є така у вас ситуація, що у когось немає телефону? Є. Тоді мій комп'ютер вільний. Підходь, роби. А тоді якщо 2-3 учні? Чи вже сьогодні? Тоді у нас, знаєте, так я працюю в багатьох класах, і у нас чергові сидять на коридорі. Да? Припрошую, так це слово таке. Я виходжу, кажу, дай мені свій мобільний. І він дає мобільний, приєднується і працює. Тобто може навіть робити так. Ну, а якщо вже зовсім круто, була у мене така дівчинка, яка не хотіла працювати чужим телефоном, то вона просиділа перший раз просто сиділа, насичилась і сиділа весь час. А наступний раз вже могла під'єднатися до когось і сісти працювати з кимось. Так? Бо частіше вони хочуть працювати самостійно. Але якщо треба, працюємо групами і так далі. Ну, частіше групами я працюю, коли працюємо в кластані. Коли там є команда гра, і тоді працюємо в кластані, тому да, група 4-5. Але все рівно у них всі свої, скажімо, смартфони, бо вони, їм цікаво набрати як можна більше балів. І смартфон у мене не закривається, він завжди у мене на столі. Тобто діти знають, що в кабінеті фізики смартфон потрібен. І як я казала, що куди класти смартфони? В шухлядку? Я говорю, ні, на стіл. А, значить, знову перевірка. А, значить, щось буде таке. Ну, розв'язок задачі обов'язково за допомогою, скажімо, смартфона вони розв'язують калькулятор. Бо ви знаєте, що діти працюють стовпчик дуже важко, а ось на калькуляторі вони швидше розв'яжуть, чим запишуть зошиті задачі. Вони мені кажуть, вже розв'язок. Я говорю, а ти розв'язав зошиті? А, да? Ну, хорошо, зараз розв'яжу, кажу. Угу. Так. А які ваші найулюбленіші фішки в цій програмі? От що от до душі? Ну, так. Ну, це квести. Це зроблення квестів, багато квестів. Я прямо завісаю на них. Мені подобається, що вони різні, тобто можна створювати, проявляти себе, скажімо, в різних ігрових ситуаціях, скажімо так. І квести я працюю дуже багато. А так, інтерактивний плакат. Або інтерактивний малюнок, скажімо. Воно ще, до речі, ви, якщо подивіться, воно одне те саме. Що плакат, що малюнок, лише того, що ви будете туди, скажімо, який контент робити. Якщо беремо якийсь там дійсно плакат, і по плакату вже робимо, а якщо створюємо самостійно, самі створюємо, то це вже буде малюнок. Чи змінюєте ви контент після того, як перший раз провели квест? Щось вам не подобається? Часто ви змінюєте? Чи? Будь ласка, діти знаходять помилки. Це нормально, це, я кажу, молодець, технічна помилка, і справляємо. Я прямо на уроці можу виправити помилку.
І поки вони грають, я виправляю, і воно знову ж таки зразу ж обновляється, і той, хто йшов ззаді, він вже відповідає на правильне питання. Так, ми Тобто, якщо в живі. мене комп'ютер вільний, так, тобто діти не сидять за ним, то і будь ласка. Зараз у мене був такий випадок, скажімо, в цьому році, в листопаді, коли якраз була дистанційка, у мене вкрали комп'ютер, повністю все вкрали. І тому мені прийшлось працювати з власного мобільного телефона. Тобто у мене це все є, я власне мобільний телефон завантажу, нажимаю кнопочку, поїхали, працюємо. Тобто, якщо є комп'ютер, нема комп'ютера, працюємо. Тобто, це даний випадок. Зараз мені новорічний подарок роблять, і я маю надію, що вже коли ми вийдемо з канікул, у нас вже буде комп'ютер. Так, Це так. ну не з'явилося, на жаль, у нас Та, тут ну, може питання. буде далі, будь ласка, задавайте. Є питаннячка. Як ви оцінюєте таку роботу учнів? Ну, я вже казала, що я робила квест, це останній квест. То сказала, що перші три чоловіка мають 12, другі там оцінюють там, так далі. Це оцінки, ну, скажімо, вони не є ті оцінки, які ми з вами звикли ставити за контрольну роботу. Це не є контрольна робота. Це є так, ну, опрацювання матеріалу, це тренування, ну, як формулюючі оцінювання. Да? Тобто діти повинні самі себе оцінити. У мене є такі випадки, коли дитина пише: «Ой, я не змогла пройти на третій рівень, тому мені, будь ласка, поставте отаку оцінку». Так? Тобто вони можуть себе так. Я ставлю бали. У мене рейтингова оцінка, і кожен квест має кількість балів. Вони там набирають певну кількість, вони там навіть прораховують, скільки вони балів там: 65, 28, 34. І ось вони набирають квіти. І тоді я кажу, якщо ви набрали стільки-то балів, ви отримаєте таку оцінку. Якщо ви набрали стільки-то балів, то таку оцінку. Але коли я віддаю дітям отак на дистанційку, то я оцінку не ставлю. Я просто виставляю бали. І в кінці, коли пишемо рейтингову оцінку, набираємо по Google класу, то вони бачать, яку вони отримують. Там не буде 63 бали, там буде там 15,7 і так далі. І ось хто вже вийшов там по рейтингу, тоді вони вже можуть отримувати більш. Вагомі оцінки, бо це не одна гра і не один, скажімо, тест. Вони проходять дуже багато тестів. І в середньому виходить та оцінка, яку вони заслуговують. Тобто, якщо 100% це 12 балів, якщо 0,12 помножаєш, там 67, 0,12, отримуєш свою оцінку. Вони це знають. Ми з ними це домовилися, говоримо про це. Так, чи є ще питання, побажання, колеги? Пані Ірино, ну я вдячна, я отримала стільки матеріалу, стільки ідей, і найголовніше спілкування, що можна задати питання і отримати виключно таку коротеньку відповідь, яка повністю допомагає тобі рухатися далі. Тож сподіваюся, що ми будемо з вами зустрічатися, будемо більше знайомитися і писати якісь питання, побажання. Зі свого боку, я бажаю усім нам здоров'я, миру, щастя і продовжувати нашу справу. Якщо вона нам приносить задоволення, то потрібно це робити і дарувати це задоволення людям, які нас оточують, наші учні, наші студенти, наші колеги. Ну, будемо мріяти, і мрії хай збуваються, хай здійснюються. Дякую. Якщо хтось хоче робити, я зараз на тиждень до кінця тижня відкрила роботи, тобто маю на увазі, що ті стрілочки, переходи є, так? А потім я їх закрию, тому що діти з цими ж роботами також працюють. Тому вони будуть закриті, вже не будуть, вони, ну як, ви можете скачати саму роботу, але переходів отих між сторінками не буде. Вони будуть, треба буде розв'язати задачу і переходити далі. Щоб подивитися, що там далі. Да, ви можете зараз подивитися, тобто всі повністю сторінки, як кажуть, що там стоїть на цих сторінках. Але якщо ось давати дітям, то це вже не, бо воно зразу може перейти і отримати код. В такому випадку я закрию в кінці, тому що з понеділка починається вже робочий, скажімо, тиждень, тому я закрию. Коваленко Світлана пише: дякуємо, було цікаво. І пані Тетяна пише: дякую. Ну, Дякую, дякую вам також за інтерес. Якщо будуть питання, пишіть. пані Юлія, дуже вам дякую за надзвичайні емоції. Всього найкращого, до нових зустрічей. Взаємно. До нових зустрічей, до побачення. На До все добре. побачення.
На все добре. Побачимося. Дякую.